У Черкасах рідні загиблого Сергія Пацьори вже другий рік не можуть домогтися правосуддя. Чоловіка до смерті побила компанія молодиків, про це свідчить відео з камер спостереження. Підозрювані в цьому злочині хоч і під вартою, проте суд і досі не виніс їм вироку. Чому, з'ясовував Станіслав Кухарчук. Майже за два роки боротьби за справедливість мати Сергія Пацьори вже виплакала всі сльози. Після загибелі сина її життя перетворилось на судову тяганину. Каже, на кожному засіданні змушена дивитись в очі убивць. А ті з ухвалою поведінкою ніби демонструють, що залишаться безкарними. Жоден навіть не попросив вибачення за скоєне. Це все на очах відбувалося вагітної дружини Серёжиної. Говорять, вони не винні, все. Сергія вбили ввечері 15 серпня 2019 року. Чотири молодики накинулись на нього та його друга з палицями та ножем. Хлопцеві завдали два смертельні поранення. Підозрюваних затримали наступного дня. Усі вони нині в СІЗО. Їхні захисники клопочуть про звільнення з-під варти. Щоправда, спілкуватись з журналістами не хочуть. Журналісти були якісь такі, знаєш, не ганялись за жареним. Ми ганялись за падалью гнилою, а зараз, а що ви називаєте падалью гнилою? А це падалью, це наш суд, так, виходить? Ні. Через півтора року тяганини суд нарешті дійшов до допиту свідків. Усіх чотирьох підозрюваних до зали заводять під конвоєм. Особлива пильність до братів Лук'ященків. За версією слідства, саме один із них завдав Сергієві смертельних ударів. Першою допитують працівницю бару, в якому того вечора відпочивала компанія нападників. Жінка стверджує, що бійки не бачила. Та на відео з камер спостереження вона впізнала всіх. Я помню, що було кілька чоловік. Да, я бачила, що там була бійня. Був мужчина, ще помимо цих. Високий такий, ну не високий, ну повненький такий мужчина. Це відео – головний доказ у справі. Після ударів ножем нападники починають бити хлопця палицями та ногами, а вагітна дружина намагається його захистити. Обвинувачення вимагає для підсудних максимального покарання – довічного ув'язнення. Доказів вистачає. Безпосередньо ті відеоматеріали та протоколи, в тому числі відтворення тих подій, які були. Також свідки, які безпосередньо в якійсь мірі бачили процес. Цього разу в справі допитали тільки одного свідка, решта просто не з'явилась. Засідання перенесли на 26 травня, а обвинувачених повернули до СІЗО. Та, схоже, їх це не засмутило. Скажіть, будь ласка, чому ви нас обзивали взагалі сюди? Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаси.